Всім привіт! З вами знову Іра. Я вже хотіла цього тижня схалявити і не знімати відео, тому що з наступного тижня хочу брати участь у шаленому тижні стартів від Олени Буганової. Але потім я згадала, що я ж обіцяла відповісти на питання, тому думаю, так, сьогодні потрібно зробити відео відповіді на питання, а вже з наступного тижня буду тоді стартувати. І тоді вже буде мені легше знімати відео з якимись в'язальними процесами, чим там я буду стартувати. І не тільки, напевно, в'язальними. Так ось, з чого я почну? Я зараз швидко покажу, чим я займалася минулий тиждень. І далі я поїду, відповім на питання, і далі я поїду по пряжу, тому що мені її не вистачило. Не вистачило мені пряжі на ось таку дитячу ковтинку. Спинку я купила один моточок, тому що я планувала в'язати безрукавку, жилетку. От в Туреччині дуже популярно, вони всім дітям купують своїм жилетки без рукавів. І я хотіла зв'язати на подарунок, там для чоловікового друга народилася донечка, навіть не в одного, а в двох там друзів народилися дівчатка, бо якось перед тим у всіх були хлопчики. І я вирішила зв'язати її безрукавку, але я не знаю, в ході в'язання мені чомусь захотілося зв'язати кофточку регланом, і є в мене ще задум на вишивку, і, можливо, ще на якийсь ажурний комірець. Ну, за комірець не знаю, побачимо, як воно буде в процесі. В'язала я з Alize Cotton Gold Pratica. Ось так виглядає етикетка. Так, колір 33. Я не знаю, як описати цей колір. Якийсь такий він, знаєте, типу лососовий. Ну, в мене в руках він виглядає трошки світліше, якимсь приємнішим. Якийсь такий лососовий з розовинкою. Ну, і не червоний. Світло-червоний, можна так сказати. Так, ось це я в'яжу таку кофту. І поїду сьогодні подивитися, чи зможу я докупити цю пряжу. Вона мені сподобалась, як вона лягає в полотно. Трішки пряжа товстенька. Тут в 100 грамах 220 метрів. Так, в 100 грамах 220 метрів. І скажу вам склад. Склад 55 бавовна і 45 акрил. Якби склад мене влаштовує, да? Тому що там є 55% натуральної бавовни і 45% акрилу. Все рівно акрил дає якусь, і, не знаю, можливо, там еластичність і трошки там міцність. І все рівно, коли чиста бавовна, то з неї ну, не так приємно в'язати, якщо вона не міксована з акрилом. Ну, мені, кажу, мені подобається, як лягає полотно, рівненько, немає тої страшної рядності. Це без ВТО, без нічого. Я задоволена. Ну, кажу, трішки я думала, що воно буде тонкіше. Я планувала в'язати на спицях 4-4,5, але в'яжу на спицях 5. А рекомендовано взагалі 6-8. 6-8, а гачок 5-7. Ну, товстенька трішки пряжа. Але, ну, по якості мені вона сподобалася. Я ще купувала її в двох інших кольорах. Це був в мене такий для дівчинки. Ну, інших кольорів, якщо чесно, не був дуже великий вибір. Ще був, мені здається, такий ніжно-бузковий, але турки, вони люблять таке, знаєте, як розовий, то такий барбішний розовий. Як голубий, то такий, не знаю, щоб око виїдав, зелений то зелений, червоний то червоний. Вони люблять якісь такі дуже насичені яскраві кольори. І ще я купила два таких моточка. З цього моточка сіренького я планую зв'язати безрукавочку для хлопчика. А з цього бежевого я просто так хотіла щось зв'язати, якусь теж маленьку дитячу ковтиночку. Ну, як на пробу, як сказати, потестувати нитки, хоча я вже тут потестую їх, поки зв'яжу вже рожеву. Так, друге, чим я займалася на цьому тижні, це я в'язала шкарпетки по своєму, можна сказати, опису.
В минулому відео я запрошувала вас пов'язати разом зі мною в Телеграм. Я створила там телеграм-канал і закидала відео і опис, як зв'язати такі шкарпетки. Ну, я не знаю, вийшли в мене дуже класні. Я також хотіла пряжу якусь таку купити, можливо, такого самого гірчичного кольору, як я в'язала попередні свої шкарпетки, але не було нічого. І це ще дуже добре, що я хоч знайшла якусь шкарпеткову пряжу в Туреччині. Я вже ділилася своїм болем тим, що, я не знаю, десь вся пряжа йде на експорт. Тому що в турецьких магазинах переважно акрил. І от я навіть прийшла купувати пряжу в магазин, питаю у них, є у вас шкарпеткова пряжа? Мені потрібна шкарпеткова пряжа, шерсть в 100 грамах 420 метрів. Є, ходи тобі покажу, є. Показує мені. Ну я вже бачу, що це блискуча нитка акрилова. Акрил. Добре, другий показує. Оці. Ну там дуже груба нитка. Не підходить. Ну, я не пам'ятаю, ці Alize такі, знаєте, Alize Lana Gold, може, чи що, да, там, шерсть, там 75 шерсті, ну це ж груба нитка, це не для таких тоненьких носочків. І я кажу, зарані сказала, що мені потрібно. Каже, вже показав мені весь магазин, і таке, і таке, і таке, і таке, і таке, і мені нічого не підходить. Каже, добре, ходи, я тобі зараз покажу, яка шерсть найкраще. От я тобі зараз найкращу шерсть покажу, щоб ти знала. Веде мене. Ну, я вже бачу, що це, ну, акріл. Акріл акрілович. Я думаю, ну, невже це шерсть? Я вже сама, якби, ніби здивувалася і засумнівалася. Я думаю, невже я от не розумію, да, як виглядає шерсть, як виглядає акріл? Бо він з такою впевненістю, ходи, я тобі покажу найкращу шерсть. Він мені приходить, дає мотка, на, бери, читай, що пише. Ну, кажу, пише 100% акріл. Він, да, що, чесно, взяв, щось покрутив. А, ну то. Коротше, і нічого я не купила. Я була в трьох магазинах, і лише в одному магазині я знайшла пряжу. Там було більший вибір був такої секційної пряжі, рябенької. Однотонний був маленький вибір, але ну, це дуже вдалий колір. Він був один, але дуже вдалий. І шкарпетки з нього мені дуже подобаються. Так, а що це за пряжа? Alize Super Wash Comfort. Alize Super Wash Comfort. В 100 грамах 420 метрів. 75 шерсть, а 25 поліамід. Ну, класична шкарпеткова пряжа. Мені сподобалось, і гарно вони виглядають. Я там ставлю, постараюсь зараз вставити, як поговорю про ці шкарпетки, постараюсь вставити фото, як вони виглядають в мене на нозі. Дуже гарні, дуже милі. І дійсно, ну, ця рюшечка, вона гарно лягає. І ось так, коли вона дивиться вниз, да, вона вниз гарно дивиться. І коли відгортаєш, то теж дуже гарно дивиться. Я дала цим шкарпеткам назву «Балерина Сокс», тому що вони такі гарненькі, як, знаєте, як нібито спідничка балерини. І вони дуже такі дівчачі. От в таких шкарпетках, навіть коли ти вдома, ну, почуваєш себе якось так по-дівчачому, ніби якось спокійніше, врівноваженіше. Мені здається, взагалі зараз нам в сучасному світі жінкам потрібно балансувати оці такі чоловічі енергії, коли ти ходиш на роботу, виконуєш якісь завдання, і ми так впрягаємося в це. Ну, я, наприклад, це по своєму досвіду говорю, коли я була на роботі, коли я ходила на роботу, і ти так впрягаєшся в це все, і ти такий, так, розійдіться, зараз тут все порішаємо. І навіть, ну, я не знаю, міняються якось жінки з чоловіками ролями, а коли ти одягаєш якийсь такий жіночий милий одяг, то ти зразу себе ведеш по-іншому, по-дівчачковому. Мені так здається. Ось. Але в мене, на жаль, тільки поки одна шкарпетка. Ну, другу я буду починати в цьому шаленому тижні стартів, тому що, якби я хотіла починати там ось цю ковтинку, ну, я вже її почала раніше.
Тому ковтинка не буде в цьому вшиленому тижні стартів. Можливо, буде комірець, якщо я його все-таки вирішу зв'язати. І буду починати другу шкарпетку. Якби, ну це ж буде зовсім, ну, це в мене яка шкарпетка? Це в мене права шкарпетка, а я буду починати ліву. Тому це зовсім вже інша шкарпетка буде. Ось те, що я вам тут розповідала в минулому, що мисочок я закривала з різним темпом прибавок, да? Щоб для великого пальчика було більше місця. А тут на мізинчик уже йде таке більш різке заокруглення. Гарно виглядають оці колосочки милі такі, дуже пасують до цих шкарпеточок. Такий край зубчиками. Цього разу в мене вже хоча б жива шкарпетка є, щоб показати. Що в мене вийшло. Тут бабусина п'ятка, але клин підйому я робила ось не ось тут поверху, а ось тут. Ось тут. Понизу. Ну, деякі в мене є свої нюанси, щоб, якби, як куди моя фантазія мене вела, так я і придумала ці шкарпетки. І вже, до речі, є навіть перший результат. Я сподіваюся, що будуть ще. Перший результат теж дуже цікавий, тому що він скомбінований з різного кольору пряжі. Да? От ця халявка біленька, зубчики там рожевого кольору і рюшечка рожевого кольору, але іншого відтінку. І вони такі, ну, зефірки виходять гарнесенькі, не знаю, ну, кажу, дуже такі дівчачкові. І цей візеруночок, не знаю, коли до вас гості прийдуть додому і ви вдягнете такі шкарпетки, я думаю, вам всім будуть заздрити. Доброю завістю. І на подарунок теж, я думаю, дуже класні. Тому, якщо хочете, долучайтеся там ще в телеграм-канал. Я буду ще продовжувати в'язати другу шкарпетку, а ви будете ділитися тим, своїми просуваннями, своїми питаннями. Якщо у вас є бажання. Так, все, так? Все я розповіла, більше я нічого на цьому тижні не зв'язала. Буду тепер відповідати на питання. Деякі питання я там вже бачила. Якби не сильно я готувалася з відповіддю, але деякі питання я бачила і там питала, наприклад, там дещо я питала свого чоловіка, дещо питала в свекрів, що вони думають. Тому що, можливо, там я не все знаю. Так ось, питань не дуже багато, але розберемося. Так, перше. Ірочка, ви видалили перше відео знайомства, тому тепер нові підписники вас зовсім не знають. Тому, мабуть, варто зняти нове відео коротко про себе. Так. Це не питання, це просто початок тільки цього коментаря, там далі буде питання. Коротко про себе, ну, це зараз буде коротко про себе. Коротко про себе, що я з міста Рівного, і перед початком коронавіруса я вирішила кардинально змінити своє життя і поїхала в Варшаву. Я працювала майстром манікюру. Я знайшла там салон, написала їм повідомлення, що чи потрібні вам майстри. Мене взяли до себе на роботу. Власники, до речі, були українці. Мене взяли до себе на роботу, я там працювала. Не знаю, такі в мене, напевно, були мрії, плани вийти заміж за поляка. Просто в мене перед тим подруга поїхала в Варшаву, так само майстром манікюра, колега моя, ми з нею разом працювали в одному офісі, вона поїхала в Варшаву і там вийшла заміж за поляка. І я, напевно, по її стопах думала, що в мене буде так само. Поїхала я в Польщу, ніякого поляка я там не зустріла. І почалася корона. Кордони закривали, і якось так, ну, по-перше, всі салони закрилися, і наскільки довго це мало тривати, невідомо. А запаси грошей, коли ти не працюєш, зрозуміло, не безкінечні. І ми вирішили там ще з одною напарницею, що краще повернутися в Україну і перечекати це все. Ми думали, що це все швидко закінчиться, і ми зможемо безперешкодно повернутися назад. Так ось. Я собі там планувала, мріяла, думала, як воно все має бути. І тут оця корона всі плани якби перечеркує.
І я зрозуміла, що не все в житті я можу контролювати. І для мене це був дуже стрес. Я була така дуже пригнічена, в депресії, я повернулася назад в Україну, не роботи, всі мої матеріали манікюрні залишилися в Варшаві. Тому що тоді на кордонах творилося страшне. Всі люди масово поверталися, і брати великі з собою валізи назад перти не було виходу. Їхали на легке. Я нічого не взяла, і я така була сумна, лежала вдома ці 14 днів карантину, коли не можна нікуди виходити. І в той момент мені написав мій майбутній чоловік. А чому? Як так сталося? А склалося так, що в нього є друг, і в нього жінка-українка, і вона з Рівного. І якось мій чоловік одного разу з цим своїм другом, вони приїжджали разом в Рівне, вони були у Рівному, у Львові і в Києві. І я не знаю, йому от якось так сподобалася їхня сім'я, як вони живуть, і йому Рівне сподобалося, ну йому взагалі-то Львів дуже сподобався. І він вирішив, що він собі хоче, ну, не знаю, дівчину, жінку з Рівного. І він собі там шукав по локаціях когось там з Рівного. А так як я вже приїхала якраз в Рівне, щось там постила, і так ми із ним познайомилися. Потім вже, коли він сказав цим друзям, що він спілкується з дівчиною з Рівного, то, звісно, ця дружина цього друга, вона почала питати, а хто я, а дай їй контакти, а покажи їй інстаграм, може я її знаю, може ми знайомі, може ми там в одну школу ходили, там, чи якось там пересікалися. І так я вже познайомилася з нею, ми стали спілкуватися, і вона запросила мене до себе в гості. Перший раз він хотів приїхати до мене, але коли відкрили аеропорти, тоді в той самий час і почала працювати його робота. І він не міг приїхати до мене більше, ніж на, ну, на вихідні, там, на 2 дні максимум. Тому вона сказала, що там робити в Рівному, приїжджай ти сюди перший раз і будеш жити в мене, і будеш там з ним собі зустрічатися, нехай він тебе забирає після роботи і показує тобі Стамбул. І так сталося, що він мені вічливо купив квитки, я приїхала, жила в його друзів, а він після роботи приходив, мене забирав, і там ми ходили, він показував мені якісь місцеві достопримічательності, це правильне слово, достопримічательності? Місцеві, ну якось це неправильно, напевно, ну я забула, їдемо далі. І все. І так дуже швидко-швидко ми почали спілкуватися. Завдяки цій подрузі, да, вона мені якось внушила, ну не внушила, вона мені просто якось розповідала про нього, з якої він сім'ї, за його сім'ю, що вони нормальні люди, і хто він, що він. І мене це якось викликало довіру до нього. Бо, напевно, не дуже легко повірити дівчатам, якимось незнайомим хлопцям з інтернета. Там, хто він, що він, чи він там каже правду, чи неправду, тому що багато можна зустріти в інтернеті таких історій, коли там потім там якісь одруження або ще щось. А в моєму випадку мені пощастило, тому що мені зразу сказали, там, що він не одружений, там не нормальний, сім'я в нього нормальна. Ось так. Так, це коротко про себе, як я опинилася в Туреччині взагалі. Так. Як чоловік та нова рідня ставляться до вашого захоплення, до частих закупок пряжі? Перше питання. Як чоловік ставиться? Ну, не знаю, іноді нормально ставиться, іноді вже каже трохи притормози, коли вже, я не знаю, там вже шкаф в мене іноді ломить від тої пряжі. Але я скільки там, ну, декілька разів передавала мамі пряжу. Як чоловік ставиться? Рідня? Ну, рідня, не знаю, всі дуже, знаєте, коли представляють мене як невістку, там, да, українка, і вони зразу дуже хваляться, що я гарно в'яжу. І показують фотографії, просять, щоб я показала, що я зв'язала. Дуже їм це, ну, не знаю, ніби як я чимось займаюся, в мене є якісь хобі, і їм є що за мене розказати, да, що не просто там, от, хто їх. Наша невістка, да? А вони дуже показують, чим я займаюся, мої хобі. І тим більше, що для них я так само в'язала якісь речі, там шкарпетки в'язала для чоловіка племінника в'язала багато речей.
іграшки. Ну, і вони всі в захваті, вони всі охкають і ахкають, просто Чокгюзель, Мюхтешем, Мюкенмель. Вони дуже їм подобається. Так, чи маєте в'язальних подруг в Туреччині, чи є серед них турчанки? Ой, турчанки, якщо чесно, в мене взагалі подруг немає. До останнього моменту в мене з'явилася одна подруга, з якою я познайомилася в мечеті. Вона мені говорила слова засвідчення іслама на англійській мові. І потім вона мене запрошувала в, ну, на зустріч, там, в мечеть. Я, якщо чесно, навіть їхати не хотіла, тому що, я кажу для чоловіка, ну, там, їй 25 років, мені майже там, мені 34, вже 35. І я кажу, про що я буду з нею говорити, я не знаю, чого я туди поїду. Не хотіла я, але чоловік каже, ну, вона тебе стільки раз запрошує, ну, поїдь вже, зустрінься. Там все рівно там, ти стала мусульманкою, можливо, вона тобі щось там научить тебе чи що. І я один раз я поїхала з нею на зустріч, і ми з нею так подружилися, і так стали класно спілкуватися, і вона запрошувала до себе в гості, і я запрошувала вже декілька раз її до себе в гості. І так ми познайомилися з однією турчанкою, її звати Міхрімах, як цю дочку султана Сулеймана, Міхрімах. Одна в мене є ось турчанка-подруга, більше турчанок немає. Чи в'яже вона? Вона в'язала шарф. Якісь великі вироби вона не в'яже, тому що вона каже, ну це займає дуже багато часу. Вона мені показувала в'язаний якийсь шарф. Да, це такий шарф був широкий, довгий, гарний. Гарно в неї ця пряжа лягала в петлі, там нічого не криве, нічого я не могла сказати. Там, ну, я й не бачила більше, щоб вона щось в'язала. Да? В неї є інше хобі. Оце таке, знаєте, коли краскою капають на воду, а потім кладуть листочок, і в тебе перебивається цей малюнок з води на листочок. Я забула, як вона називається по-турецьки, а по-українськи я теж це не пам'ятаю. Ой, у неї ось таке хобі. А ще вона мені дарувала такий магнітик в'язаний. На магнітик на холодильник в'язаний, ой, гарненький такий, мені сподобався, взагалі ця ідея така сподобалася, мила. І мені приємно, що вона своїми руками зв'язала для мене такий в'язальний, як для в'язальниці, такий в'язальний сувенір. Так, чи є в мене подруги в Стамбулі? В'язальних подруг. Є в мене одна в'язальна подруга. Я, до речі, мені так цікаво, як я з нею познайомилася, це ціла історія, я її вам повинна розказати. Так ось, минулого року був якийсь такий міжнародний день в'язання на публіці. І наші українки там збиралися, я ж бачила в групах, що вони там комбінуються, як сказати, ну, разом домовляються на рахунок зустрічі, що вони в цей день разом зустрінуться десь в парках чи в кафе, там як буде погода дозволяти, і будуть разом в'язати на публіку. І ви знаєте, і мені так хотілося, ну хоч бери в Україну, їдь і до когось прибийся, знаєте, щоб, ну, оцю таку якусь атмосферу в'язальну відчути. Так мені хотілося мати таку подругу, дуже. Але, ну, дівчата, нікого я тут не знала, хто в'яже. Ні, я там одну дівчинку знала, але ми з нею там разом ходили на курси. Ну, я не скажу, що в нас якась дружба склалася, да? Якось не дуже в нас дружба склалася, тому... Ну, не було в мене ніякої в'язальної подруги. І я то в той момент брала участь чи в кубику, чи в шаленому тижні стартів. І одна жіночка поділилася майстер-класом на таку футболку поло гачком. І там ж в цьому чаті дуже багато повідомлень, дуже багато люди всім діляться, да? І я, ну, не можу сказати, що я все там читаю, що дівчата пишуть, да? Іноді пропускаю щось мимо вух. А тут я побачила це відео, відкрила, і я взагалі гачком не в'яжу. І в мене навіть інтересу немає до в'язання гачком плечових якихось виробів. Ну, я не знаю, просто як доля мене вела. Я відкриваю це відео, дивлюся цей майстер-клас. Ну, що мені цей майстер-клас? Я реально не в'яжу гачком, воно мені взагалі не цікаве. І чомусь у мене таке, знаєте, внутрішнє, а чи є в неї інстаграм?
Ну, дівчата, такого не було жодного разу, щоб я от переходила там, да, когось дивишся на Ютубі, і там дуже от сильно мені треба був чийсь інстаграм. І тут я переходжу на її інстаграм і дивлюся. В'яжу в Стамбулі, ну я не пам'ятаю, що там було написано, але факт того, що було там написано в Стамбулі, що вона в Стамбулі знаходиться. Боже, я дівчата, не знаю, це відео буде не на 20 минут, а вже, не знаю, це я тільки перше питання відповідаю, а ще нічого не це. Так, так ось, пише в неї, що я в'яжу в Стамбулі. Я їй відразу пишу, що... А я теж живу в Стамбулі, а де саме ти живеш? Вона написала мені свій район, я їй написала свій район. І вона не знала, де це. Вона думала, що це десь далеко. А я її район знала. Це просто наші сусідні райони. Дівчата, мені до неї їхати 15 хвилин. Ну я не знаю, як сказати, якщо це не фейт. Фейт, кадер. Боже, я по-українськи не знаю, як сказати. Доля, ну як доля. Якщо це не доля, да? Коли тебе отак просто, як магнітом, туди примагнітило те, що ти ніколи, ну, я ніколи такого не робила, і просто я так хотіла таку подругу мати, і я її знайшла. Завдяки також чату, який організувала Олена Боганова, я знайшла собі в'язальну подругу. І це було буквально за день чи за два до цього дня в'язання на публіці. І ми з нею домовилися зустрітися разом, взяти в'язання, посидіти десь в кафе, поговорити, пов'язати. І ми з нею так познайомилися, і тепер ми з нею дружимо, зустрічаємося, бо ми дуже близько живемо. Тому що Стамбул, от Стамбул взагалі, ми думаємо, що це місто. Стамбулом називається весь регіон. От, наприклад, там як є Київ і Київська область. От у них і місто Стамбул, і вся територія області – це також Стамбул. І коли люди говорять, я живу в Стамбулі, то це може бути, я не знаю, 4 години тобі до неї їхати чи це. А ми так близько живемо, просто. От моя мрія дійсно збулася, Бог почув моє бажання, мої думки, мої молитви і дав мені в'язальну подругу в Стамбулі. Так, це таке одне питання відповіла, далі. Так, чи в'яжеш ти в неділю і релігійні свята? Є якісь обмеження з цього приводу в сім'ї твого чоловіка? Чи важко було звикати до іншої культури, адже кожна країна має свою особливу культуру? Так, на рахунок, чи в'яжеш ти в релігійні свята і в неділю? Я в'яжу. Я в'яжу, тому що я не бачу взагалі ніякого тут такого, не знаю, якогось такого труда. Щоб там, я не говорю про навіть мусульман, щоб навіть там християни були проти в'язання. Я навіть бачила відео якогось священика, який говорить, що ну, добре, коли ви йдете в неділю в церкву, да, йдете на служіння і займаєтесь якимось таким духовним розвитком, можливо, там читаєте релігійні якісь книги чи що, але якщо ви того не робите, то смисл, що ви взагалі тоді нічого не будете робити. Да? Так ви хоча б в'яжете, наприклад, можливо, ви в'яжете шкарпетки для солдат. Да? Ви можете зробити якесь добре благе діло, але ви не в'яжете, просто лежите в неділю, нічого не робите, тільки тому, що це неділя. Ну, це я бачила, таке священник так коментував на рахунок в'язання в неділю. Коли я приїхала сюди, взагалі у них немає такого поняття, що не можна робити в якийсь день. Люди всі працюють у всі дні. Єдине, що мусульмани мають у п'ятницю там колективну молитву, і то це її мають чоловіки. Тому що жінка, вона молиться там, де їй зручно. Якщо вона вдома, вона молиться вдома. Якщо вона десь в торговому центрі, то вона молиться в торговому центрі. Там, чи якщо вона десь біля мечеті, то вона молиться в мечеті. Для жінок немає обмежень. Для чоловіка бажано молитися в мечеті, ну, можна також вдома. Якщо там нема можливості, то щоб не пропускати молитву, то також моляться вдома. Але в п'ятницю є колективна молитва, яка обов'язкова для чоловіків. Тому якщо ви будете чи були в якихось мусульманських країнах, то в п'ятницю, в обід, там, час, там, з часу до двох ви можете побачити чоловіків, навіть які на вулиці, тому що в мечетях зазвичай не вистачає стільки місця, щоб всі могли помолитися всередині. Тому люди моляться навіть просто на вулицях, розстеляють килимки,
і моляться. Це така п'ятнична особлива молитва. Я запитала в свекрів, от, наприклад, чи є в них щось таке, що не можна робити там в п'ятницю. Що мені відповіли? Що, ну, в п'ятницю, як, ну, ніби як в деяких мусульманських країнах це навіть вихідний в п'ятницю, а суботу, неділю робочі дні. Що, ну, люди одягаються ніби як там гарніше чи святковіше. І, ну, не знаю, таке єдине, що мені свекруха сказала, що в п'ятницю після молитви, коли вже помолилися і розходяться, то не бажано зразу йти десь там, не знаю, на базари, в супермаркети, там на якісь закупи. Ось таке. Все. Єдине, що мені ось це сказала свекруха. І то, якби, коли, якщо тобі треба щось купити, то немає такого, що це там гріх і на тебе будуть всі скоса дивитися. Ось так мені відповіли. Так, чи важко було звикати до іншої культури, адже кожна країна має свою особливу культуру. Ви знаєте, з одної сторони і важко, і не важко. Є 100% були такі моменти, які люди роблять по-іншому, не так, як в твоїй країні, і в тебе таке, знаєте, як це так, по-іншому, не так, неправильно. Знаєте, знаєте, нібито як по-іншому це неправильно. Да? Були такі моменти, що щось тебе, не знаю, як сказати, ну, може, дратувало, якесь тебе нерозуміння було, ну чого так, а не так. Але взагалі я думаю, що от їхати за кордон треба жити таким людям, ну не знаю, мінімум як я, да? Я не скажу, що я дуже сильно прив'язана до сім'ї, до друзів, до там, не дай Бог, там щось змінити в своєму оточенні. Якщо дуже люди такі є, які дуже сильно прив'язані до свого оточення, до всього, що тебе окружає, до всього, що тебе оточує, то мені здається, це буде дуже важко привикати до іншої культури. А я така, знаєте, може трошки якась, не знаю, пофігістка. Ну, спокійна. Спокійна до цього. Інша культура. От щоб таке сказати, що до чого мені було важко звикати, чи не важко. Не знаю. В більшості... І навіть те, що раніше дратувало, то зараз воно абсолютно десь мимо ушей моїх проходить, там, чи мимо мого розуму проходить, і якось мене не... Не турбує. Я, до речі, ще чула багато таких дуже відрізняючихся від нашої культури на рахунок, наприклад, от коли в тебе є дитина, да, якісь такі з дітьми, наприклад, зв'язані речі. Не знаю, дай Боже, якщо в мене будуть діти, то мені це, можливо, прийдеться пережити, да? Тому що якісь інші, я вже і не можу сказати, що мене дратує, але є таке, наприклад, що мої інші подруги, які також одружені там, живуть в Туреччині, і вони мають дітей, і от, наприклад, ці турецькі, їхні інші дивні традиції, ну, знаєте, як, коли вже це, як це сказати, касається, коли це вже касається не тебе особисто, а твоєї дитини, то, можливо, якісь можуть бути там. Мені це не подобається, чи я там так не хочу. Да? Поки що в мене і дітей немає, то я їй не можу нічого сказати. Так, далі. Відповідаю на наступне питання. Хотілося б почути вашу історію в'язання, чи маєте ще інше захоплення? Як ви вивчали турецьку мову і чи важко? Так, моя історія в'язання. Я взагалі навчилася в'язати дуже рано. Мені здається, що мені було десь 7 років. Я дуже хотіла в'язати для... Ну, я не дуже хотіла в'язати. Я тероризувала свою маму, щоб вона в'язала для моїх ляльок Барбі. І я пам'ятаю, що вона мені зв'язала... ну, то було так наполовинку. Я зв'язала низ, як ніби спідничку, а вона дов'язала вже верх цей топ до платтячка, і там вишила ще таку розочку, таке було ніжно-бузкове платтячко для Барбі.
я от її просила, щоб вона мені в'язала ці речі, да? А ну, як в мами не завжди був там час ще в'язати для моїх ляльок. Тому мама мені показала, як це робити, і я вже там сиділа, колупала оцю платочну хусткову в'язку. Я пам'ятаю, бо ця спідничка була така хусткова в'язка, знаєте, просто квадратик зв'язаний, а там далі мама вже дов'язала. То перші мої такі були, це для ляльок. Я в'язала для ляльок, кажу ще дуже, коли я була маленька. Потім от в школі трудового, на трудовому навчанні, от якось в мене найкраще виходило таке щось зв'язати, пошити, там щось зробити. І мене завжди відправляли на якісь там конкурси по трудовому навчанню. Я в'язала там якісь і шарфи, і шапки. Був в мене і одну тільки я кофту, якщо чесно, зв'язала, бо така вона була цікава. З мохнатих таких ниток. Ну, немає в мене її ні фото, нічого. Вона була з капюшоном. З капюшоном така мохната кофточка. Мені здається, вона була на замку. Да. Ось. І потім, вже коли я вчилася там в коледжі, в університеті, то я вже нічого не в'язала. Потім я почала займатися манікюром. І вже яким... Ну, я вже взагалі нічого не в'язала. І почала я в'язати, коли приїхала сюди. Спочатку я планувала якось іти на роботу, але, знаєте, без знання турецької мови, ну, я не знаю, що тут можна робити, дуже важко тут було б щось знайти. І чоловік мій каже, ти не спіши, вчи собі помаленьку мову, як вивчиш мову, там, захочеш на роботу, то щось тобі знайдемо. І добре, я там собі вже ходила на курси, і вдома там вчила турецьку мову. І... Як відбулося? Що я перше в'язала? А, свекруха мені віддала якісь свої залишки, якоїсь пряжі. Так. І що я з тих залишок зв'язала? Там була така пряжа, ось така, якась секційна. Я зв'язала ось таку для себе гачком таку салфетку. І потім його чоловіка сестра, вона завагітніла, і мені захотілося зробити якийсь такий подарунок гарний там для потім для новонародженого. Я зв'язала дитячий комбінезон, шапочку там, ці такі пінеточки, іграшку, зробила такого торта з памперсів, і вже коли вона народила, то я їй подарувала такі в'язані власноруч речі. І декілька ще ковтинок я для нього в'язала, і ще іграшки в'язала. І так, ну, почала в'язати просто як в хобі вдома, якби коли немає, ну, нема що робити, да? Коли ти сидиш вдома і тобі нема чим зайнятися, то зайнятися чимось треба. І тоді я вже так, не знаю, помаленьку почала в'язати. Не так, можна сказати, давно, да? Інтенсивно я почала в'язати. Так, як ви вивчили турецьку мову і чи важко? Дівчата, мову вчити важко. Я не можу сказати, що я з тих людей, яким мова дається дуже легко. Зараз я її вивчила на розмовному рівні, але іноді, коли турки починають говорити дуже швидко, дуже... не знаю... То я взагалі, от в мене є такий тумблер десь в голові. Коли я розмовляю з людьми, да, якийсь діалог, то я їх слухаю. А коли турки говорять між собою, то в мене просто мозги відключилися. Я взагалі їх не чую, що вони там говорять. Так. Тому, не знаю, кажу, на розмовному рівні я мову знаю, купити щось в лікарню, щось пояснити, я все можу. Але на 100% я її не розумію ще. Мову треба вчити і далі продовжувати вчити і повторяти навіть те, що уже вивчене. Так, далі. Можете розповісти про європейську сторону? А, я, до речі, ходила на безкоштовні курси. Тут в Туреччині є
безкоштовні курси на дуже багато всього. Боже, там і швейне, і оці амігурумі, і чудо-юдо всяке рукодільне, і мовні курси, там і арабська, і якісь французькі, і англійські, і італійські, що хочеш, тут є в Туреччині, до речі, безкоштовно. Тому я ходила на безкоштовні курси турецької мови, але я ще ходила і на платні курси турецької мови. Так, можете розповісти про європейську сторону? Чи це просто район міста, де улюблений пряжний магазин? Європейська сторона – це європейська сторона на іншій стороні, тому що Стамбул – місто саме розділене протокою Босфор. І воно на двох континентах. Це одне місто, через яке пливе дуже велика річка, ну не річка, з'єднуються два моря. І місто на двох частинах. Я живу на азійській частині. А є ще європейська частина, і там є базар. Є, боже, який називається? Гранд базар, Емінюну базар, Емінюну базар. І там в величезному базарі, де продаються всякий одяг, сумки, таке якесь кухонне, ну все на світі там продається. І в тому базарі ще є ніби окремий базар із пряжею. Але я кажу, дівчата, ну просто на, я не знаю, на скільки відсотків, на 90% там складає акрилова пряжа. І цей продавець, що я купляла, хотіла шкарпеткову пряжу, він мені каже, ну всі з цього в'яжуть. Ну всі з цього в'яжуть. Що ти, мол, видумала тут якусь Америку? Всі вони дов'яжуть з цих акрилових? Ну вони не будуть не гріть. У мене є акрилові такі тапочки, ну у них нога потіє, і воно ще від того холодніше стає. Хоча там такий грубий тапочок. Ну не тапочок, а як, ну не знаю, такі ці слідочки. Він грубий, але в ньому ноги потіють, мерзнуть. Ось. І там продається в бобінах пряжа. Ну, якщо чесно, я її купувала, але я не можу сказати, що на 100% я задоволена. Тому що в більшості все-таки склад ненатуральний. І продавець, який бере навіть пряжу в руку і каже, ну, це бавовна, да? Ну, я беру, ну, це просто леска, не знаю, не знаю навіть, чим порівняти. Ну, я бачу на око, що це не бавовна. Тому, знаєте, продавець вже така, ну, людина трошки старша, і він, може, десь там недобачає, недопонімає, забуває, на бобінах нічого не пише. Ти коли купиш, і тобі не вистачить, ти вже не докупиш. Ти коли захочеш повторити свій виріб, не повториш. Ось така проблема. Є там магазини Alize і Naco, але я не можу сказати, що там представлений абсолютно-абсолютно весь асортимент пряжі, яка є у фірми Alize і Naco. І мені здається, що деякі, ну, як сказати, деякі серії вони виготовляють на експорт в інші країни. І навіть в Туреччині якби мало там щось залишається. Ось така в нас європейська частина. Де улюблений пряжний магазин? Улюблений пряжний магазин, до того в мене був в районі там Кадикьой, і їх є два. Один від мене вправо магазин їхати, один від мене вліво. Той, що вліво, то це мені їхати, як до моєї подруги Ані, 15 хвилин. Ну, мені і в ту сторону їхати 15 хвилин. Він називається Мадам Елла. Чим він мені подобається? Тим, що коли ти купуєш пряжу і в тебе залишається один моток, два мотка, то ти можеш їх повернути. Тому я завжди могла собі дозволити купити пряжу з запасом. Да? Якщо є можливість тої пряжі взяти мені на моток більше чи на два мотка більше, я не знаю, там, скільки мені потрібно буде на виріб, то потім з чеком можна повернути цю пряжу назад. Це мені дуже подобалося. І, наприклад, щось залишається, я повертаю, і в мене немає таких якихось залишків, мені потім не потрібно нічого комбінувати, ніяких там рябеньких, полосатеньких, нічого я вже не комбіную. Якщо в мене залишається десь там по пів моточка, то я їх залишаю, ну, пів мотка ти, звісно, в магазин вже не повернеш.
то в мене вони залишаються, знаєте, на набірний край, чи отак от рукави закрити. Вони мені також потрібні іноді ці залишки від пряжі. Але ось такий в мене улюблений магазин. Так. Раніше ви говорили, що працювали майстром манікюру. Чи плануєте повертатися в цю сферу? Або хотіли б щось нове? Як з цим сервісом взагалі в Туреччині? Ви знаєте, з кожним роком воно стає все популярніше, манікюр, да? Коли на початку я приїхала, ну я не так давно приїхала, але все рівно з кожним роком набагато більше. Я коли приїхала, взагалі не помічала в кого-небудь ці покриті гелеві чи гель-лакові нігті, я ні в кого його не помічала. Іноді десь там може якусь одну-дві людини зустрінеш і все. Хоча Стамбул місто, як сказати, мільйонник, і ти коли їдеш десь там на кораблі чи в автобусі, ти велику кількість зустрічаєш жінок і можеш оцінити якось їхній вид, манікюр, що там вони роблять чи не роблять. Не було так це сильно, не помічала я. Зараз я це помічаю набагато більше. Зараз вже коли ти приходиш десь в лікарню там чи десь в кафе, чи їдеш в автобусі, я вже набагато частіше це зустрічаю, ці манікюри. Так. Чи плануєте повертатися в цю сферу? Не планую. Я все своє привезла сюди з собою. Я планувала займатися цим. Але передумала я. Знаєте, мені завжди моя тітка говорила, вона в мене дуже православна людина, да? Не просто православна по, не знаю, там, по народженню там, чи це. Вона така, яка постійно в церкві, яка там в церкві прислужує і все робить. І вона мені завжди: зріж ці пазюрі, це від нечисті всякої. Да? А я там, та що ти розумієш, це ж моя робота, як це я буду без ногтей ходити, а ні. У мене такі були, в мене реально там були ось такі клики. Ну, всякі були, і короткі були, і довжелезні в мене були нігті. І коли я приїхала сюди, я навіть ще сама собі декілька разів робила. Але, ви знаєте, коли, як сказати, в ісламі, перед молитвою потрібно зробити омовіння. Потрібно там помити руки, лице і ступні ніг, протерти волосся. Але твоє, ну, молитву можна здійснювати тільки, коли ти в стані омовіння, коли ти чистий помився. Але коли в тебе нігті чимось покриті, то твоє омовіння не є дійсним. Навіть якщо це звичайний лак, то дівчатам, хто має молитися, їм треба стерти цей лак, щоб нічого не залишалося. Навіть якщо там якесь тісто приліплене на нігті, якийсь там чи клей якийсь попав, будь-що, що не пропускає воду, твоє омовіння рахується недійсним. І молитися ти вже не можеш. Ну, це гріх навіть рахується, що ти просто в стані не омовіння будеш здійснювати, як сказати, ритуальну молитву, чи молитву поклоніння. Тому, я не знаю, якось так поступово-поступово я перестала їх робити сама собі. І я думаю, ну я його ще продала навіть перед тим, як стати мусульманкою, да? Але, наприклад, вже коли я стала мусульманкою, да, от я думаю, от як я, будучи мусульманкою, яка сама собі не робить, яка знає, що це гріх, або що це когось, наприклад, вводить в гріх, бо він не зможе робити далі, не зможе здійснювати молитву, я думаю, як я буду далі ці нігті покривати іншим людям, знаючи, що це, наприклад, щось там недобре, да, з релігійної точки зору. Тому я ну, навіть не планую в це повертатися. Мені комфортно з моїми отакими ногтями, під ноль обрізаними, все мене влаштовує, все, мені все подобається, я себе гарно почуваю. Так, або хотілося б щось нове, чи хотілося б щось нове, не знаю, щось нове – це в'язання. В'язання – моє нове хобі, яке можна також розвивати і, наприклад, заробляти гроші якимось халяльним методом, да, якимось дозволеним методом, незабороненим. Так,
Коли ви почали в'язати, як ваш чоловік відноситься до вашого хобі? Коли я почала в'язати? Ну, найбільше почала в'язати, оце ж коли приїхала сюди в Туреччину. Як мій чоловік відноситься до мого хобі? Нормально, не знаю. Це ж все за його гроші в'яжеться. У мене ж немає своїх грошей, щоб я там, не знаю, якось собі розпоряджалася. Да? Він мені, наприклад, дає якісь гроші на мої потреби. Ну, які в мене потреби? Все, що мені потрібно з одягу, там, чи я не знаю, що з їжі, з якихось там шампунів, якоїсь там доглядової косметики чи чого. Ну, я і так купую це, якби, тому що воно необхідне. А коли він мені дає гроші на, ну, якусь налічку, то я що, йду купляю нитки, бо на що мені її ще тратити? Тому, не знаю, нормально ставиться. Він також хвалиться всім, що я в'яжу, показує всім, і він взагалі, як я щось в'яжу, то він просто: ну, ти така талановита, ти така талановита. Так, далі, далі. Далі тут мені написали комплімент. Не можу не прочитати. Мені дуже подобаються жінки в хустках. Це було і в традиціях українок до 19 століття, а в селах то до середини 20-го. І подобається, як ти виглядаєш. Знаю, що більшість зараз ходять просто волосі. Не наполягаю, тому що ми толерантні. Так, вподобайка і питання. Чи розповсюджено в'язання мозаїка в Туреччині? Ви знаєте, гачком турки дуже багато в'яжуть. Вони в'яжуть, мені здається, більше, ніж спицями. Ой, гачкують просто дуже, дуже багато вони в'яжуть гачком. Мені здається, що це не настільки і в Україні поширене це мозаїчне гачкування. Я подивилася в інтернеті. Ну, є, зустріла я там такі пледики в'язані з квадратиків в цій техніці, сумки зв'язані в цій техніці, але щоб сказати, що дуже поширене, не можу сказати, тому що масово я це не бачу в масово не бачу на цих інстаграмних сторінках в Туреччині. Скільки років ви живете в Туреччині? Так, я сюди приїхала, ну, вже на постійно, що я приїхала, і я ще, до речі, навіть не виїжджала звідси, навіть в Україну не їздила. В травні, 10 травня, буде рівно 3 роки. Зараз що в нас? Лютий почався, лютий, березень, квітень. Лютий, березень, квітень. Через 3 місяці буде 3 роки, коли я сюди приїхала і не виїжджала. Але ні, не буде 3 роки, тому що я планую в Україну їхати в квітні, іншалла. Якщо дасть Бог і все буде добре. Дуже хочу поїхати чоловіком в Україну, іншалла. Тому майже 3 роки. А до того, то я сюди дуже багато приїжджала. Це був найкращий період мого життя, коли я за рік, я не знаю, скільки разів я літала сюди. Вже коли чоловік мій зробив пропозицію, і вже ми, ну, я вже почала прилітати, я вже жила в нього вдома з його батьками. І перед весіллям так само я прилітала то туди, то сюди, знаєте, мову ще я не знала, себе не дуже сильно комфортно почувала з його сім'єю, да? Вони мені хочуть щось пояснити, а ти ноль. Тому я так трошки побуду, їду додому, потім через місяць назад приїжджаю. Це був такий гарний час, коли я літала в Туреччину туди-назад. Рік пройшло від нашого знайомства до весілля. Далі, наступне питання, почитаємо, що в нас тут є. Так, на якомусь каналі я чула, що в Туреччині чоловік, типу, як зобов'язаний фінансувати і підтримувати дружину в її заняттях творчістю. Чи правда це? І ще цікаво, чи сподобався свекрусі той хомут, який ви в'язали. Ой, свекрусі так сподобався той хомут, просто вона як просто дитя мале, дитя. Вона так зраділа, ну знаєте, це і в'язка була незвичайна така там, оцей рис туди-сюди. А я ж так заморочилася з цими переходами. Боже, вона така була довольна, така була рада, просто. Потім оце ми з нею зустрічалися разом, їздили, вона в цьому шарфу носить його. Ой, показувала сестрам, то не сестрам, а дочкам своїм. Ой, ти подивися, який Іра нам зробила шарф. Всі там охкали-ахкали просто.
Так. Чи зобов'язаний фінансувати і підтримувати дружину в її заняттях творчістю? Ну, дівчата, зобов'язаний, прям що так, ти зобов'язаний. Типа, ну я не можу так до свого чоловіка прийти і сказати, ти обязан мені давати гроші там на щось. Якщо дивитися з релігійної точки зору, то, наприклад, жінка не зобов'язана готувати їсти, не зобов'язана прибирати в хаті, і навіть дитину груддю кормити не зобов'язана, якщо чесно. Я не знаю, як це в сучасному світі можна абсолютно від цього вже так відмовитися, да? Але не зобов'язана. Є навіть, зустрічалось мені таке відео, де якийсь чоловік пише для ісламського цього імама, для шейха, пише питання, що моя жінка не готує їсти, вона типу, відмовляється мені готувати їсти. І цей шейх відповідає їй, вона тобі не зобов'язана готувати їсти. Ти можеш їсти, ти можеш готувати собі сам, ти можеш їсти там, не знаю, що купиш, ти можеш харчуватися десь в кафе, але вона не зобов'язана тобі готувати їсти. Якщо ти з нею знайдеш якийсь підхід, якийсь, не знаю, ключик до неї, що вона тобі захоче сама готувати їсти, то це тобі, ну, якби, домовляйся з нею якимись такими методами, якими б вона захотіла тобі готувати їсти. І взагалі, якщо в ісламі рахується так, якщо жінка це все робить, да, то для неї за це нагорода від Всевишнього. Тобто жінка навіть, яка не працює, не виходить з хати, просто сидить вдома, яка тільки прибирає, там, стирає, готує їсти, в неї вже є нагорода за те, що вона це все робить, тому що це все не в її обов'язках. Чоловік зобов'язаний тобі дати, ну, місце проживання, житло, одяг сезонний, ну якось там по сезону, да? Якщо зима, то в тебе має бути там пальто, тепле взуття, що тобі потрібно на цей сезон. Якщо це літо, то має бути якесь там, не знаю, що, плаття, якісь спідниці. Тобі по сезону має бути в тебе одяг і їжа. Все, що він їсть сам, він має тебе забезпечити тим самим, наприклад. Не так, що він їсть там м'ясо, а ти їсиш, не знаю, що, картоплю там, чи рис, чи гречку. Але він не зобов'язаний тобі давати гроші, як сказати, додатково, да? От просто там на тобі, не знаю, 100 лір, 200, 1000 лір. Наприклад, так як я сижу вдома, мій чоловік працює, да, то мені совість не дозволяє, щоб він приходив з роботи і мені ще, ну, і ще там, я йому не приготувала їсти. І так само він мені дає гроші на мої потреби. Спочатку дуже важко психологічно себе перебудувати, свою психіку на те, що тобі потрібно попросити ці гроші. Знаєте, оце таке, що ніби, Боже, ти собі сама на горлянку наступаєш, ти себе принижуєш, тобі оце треба йти, оце там чи ніби кланятися, просити там якісь гроші. Знаєте, якось ніби то це принижує твою гідність. Да? Але коли ти це все побориш, то так все гарно стає на свої місця, і так все зрозуміло, хто чим займається в сім'ї. Тому зараз у мене взагалі немає вже цього такого, що Боже, стидно, якось не то, як це мені піти попросити. Ні, я все гарно прошу, і мені чоловік ніколи не відмовляє, і я рада всьому, так як цьому, ну, нашому укладу. Дан-дан-дан-дан. Так, питання. Так, чи ведеш канал для турчанок, чи маєш для себе фаворитку, в'язальницю, турчанку? Ні, мені абсолютно не подобається, як вяжуть турки. Дуже. Знаєте, можливо, через те, що турчанки дуже багато в'яжуть. Да? Ну, напевно, кожна домогосподарка в'яже. Через те, напевно, що дуже багато людей в'яже, і не всі ж в'яжуть ідеальні якісь там шедеври, да? В'яжуть просто якісь мочалки, якісь оці пінєтки, що-небудь в'яжуть, аби тільки зайняти руки чимось. І тому важко знайти серед цих, не знаю, мільйона людей якихось турчанок, які в'яжуть щось таке красиве, якісне, цікаве. Дуже мало. Є в мене там, я підписана на декілька турчанок, але вони дуже багато тестують описів закордонних
майстринь. Тому у них вироби, гарні вироби, нормально виглядають, дівчата гарно в'яжуть, але це не їхні майстер-класи, які вони самі там придумують. Це просто вони дуже багато тестують виробів іноземних майстринь. А так, мені дуже сильно не подобається, як в'яжуть турчанки. І тому, до речі, я кажу, я за український не так переживаю, за українську долю в'язальну Ютуба і взагалі в'язальну, так як за турецьку. Тому що, я не знаю, якийсь би канал, ну, не знаю, чи мені, ну, не то, що, я навіть не знаю, чи мені мови не вистачає, чи просто якось, знаєте, страх і впевненості в собі не вистачає, щоб почати канал для турчанок. А можливо, треба було б. Тому що щось треба було б з цим робити. З цією боязню просто чогось шерстяного. У мене вже відео перевалило за годину. Так, дуже вони бояться всього шерстяного. Якщо ви в магазині скажете, що вам потрібно в'язати для дитини, алержік, ви що? Для дітей ніхто вам не купить ніяку шерсть. Це буде тільки 100% акрил. І акрилу там все, бебек, бейбі, там буде на всіх етикетках все, що буде з бейбі, все буде 100% акрил. А просто щось шерстяне, там, чи якісь мериносове, чи що, боже, алержік. Я не знаю, невже настільки у турецьких дітей дійсно така алергія сильна, просто масово, що ніхто не в'яже з шерсті. От якось, я дивлюся, от в якихось там скандинавських країнах, вони в'яжуть 100% шерсті цілу папейсі для таких малюсіньких діток, там, я не знаю, таких річних діток, і якось вижила їхня нація і живе до цих пір. А що не так з турецькими дітьми, я не знаю. Ну, да, погода тепла, гаряча. Я розумію, що, можливо, шерстяне не так алержік, воно може там чухатися, да, тому що воно якби ніби зігріваюче. Ну, це не є алержік, це просто може бути якась реакція шкіри на оце поколювання від шерсті. Но мінімум є бавовна, з якої можна в'язати, не обов'язково акрил, да? Мінімум навіть хоча б 50% бавовна уже дуже, як на мене, супер. Але не знаю, ось така моя думка. Так. Так, тут є питання чи нема? Далі. Так, це, напевно, останнє питання. Все, останнє питання, Боже, закругляємося. Вже година перевалила відео за годину. Натренділа вам. Так, пише так людина. Хочу запитати, але не ображайтесь. Якщо це некоректно, будь ласка, не відповідайте. Чи можна в Туреччині бути віруючою жінкою і не одягати хустку? Адже віра не в носінні одягу, віра в людині, її діях, думках, поглядах. Це, звісно, таке питання. Я б на нього годину ще б виділила, щоб про це все поговорити. Але не знаю, хто там дослухає мене до кінця. Так, не буду годину ще відповідати на це питання. Но, так, чи можна бути віруючою жінкою і не одягати хустку? З одної сторони, та все можна. Ну, але, наприклад, чисто з моєї точки зору, ну, тоді я б не сказала, що це дуже віруюча людина. Тому що просто вірити в Бога, ну, так, я вірю, що Бог є. Ну, і все, і більше це мене ніяк в моєму житті не переплітається, ніяк це мене не касається. Там, якесь одне-два великих релігійних свята, десь там щось кудись пішла, послухала, постояла, і все. Є ось така, наприклад, релігія. Але якщо ти віриш, дійсно, ти просто настільки віриш всім серцем, що ну, я не знаю, там, те, що прийшло для пророків, там, наприклад, там, Моїсея, для Ісуса, для пророка Мухаммеда, мир їм всім. Якщо ви вірите у це все, що їм прийшло це від Бога, і, наприклад, і християнкам, і ви знаєте, що єврейкам так само ж потрібно покривати голову, просто вони собі по-єврейськи покривають це паріками. Наприклад, в ісламі не дозволено так робити, взяти просто одне волосся, замінити на інше волосся. Да? І тим більше, що дівчата ж також хочуть покриватися красивими паріками з натурального волосся.
І це считає, ну, це рахується трішки неправильно. Християнки мають покривати голову. І коли у вас дійсно є віра, дуже сильна віра, ви вірите в те, що прийшло пророкам, це правда. У вас немає питань для того, щоб не покрити. Да? Ви знаєте, що це дійсно реально від того Бога, в якого ви вірите, якому ви покоряєтеся, якого ви любите, якому ви поклоняєтеся. І також, от, наприклад, як там написали в коментарю, що віра в людині, в її діях, думках і поглядах. Да, і дійсно. І ти своїм носінням, тим, що ти підкорюєшся, ти показуєш свою віру, як сказати, на дії. Ти показуєш тим, що я підкорююсь. Я підкорююсь тим, що Бог мені сказав носити хустку. І в мене немає питань не носити її, чи я не хочу її носити. Ось така дія. Да? Але, ну, це те, що я думаю. Але у кожного свій шлях. У кожного може бути по-різному. Як мене, от, наприклад, вчили в мечеті, що якщо навіть є якась мусульманка, але вона з непокритою головою, ти не маєш права навіть сказати, що вона не мусульманка, чи вона хуже за тебе. Тому що ти не знаєш її серця, і це тільки Бог знає її серце. Да? Ти можеш зробити тільки максимум те, що залежить від тебе. І дивіться, як би це було класно, коли кожен би дивився тільки на себе і працював би над собою, тоді б яке було б круте суспільство. Коли б кожен викладався б на максимум і не заглядав би чужому там в рот, ти там покрита чи не покрита, чи що ти робиш. Тому от те, що, кажу, мене навчили, що не можна сказати. Є такі дівчата, наприклад, турчанки, які не покривають голову, але вони моляться. Да? Ну, як звичайна молитва, вони одягають також хустку, одягають довгу спідницю, покривають, ну, одягають одяг з довгим рукавом і моляться, ну, роблять обов'язкових 5 намазів, вони в день виконують. Тому ніхто не має права сказати, що ти без хустки. Можливо, вона, можливо, наприклад, ця дівчина, яка була без хустки, можливо, вона через місяць, через рік, через два, можливо, вона покриється, але ти не знаєш, що буде з тобою через рік, через місяць, через два. Можливо, ти знімеш свою хустку. Тому це дуже, ну, це рахується дуже великий гріх, ти на себе береш, якщо ти когось там осуджуєш. Тому що, не знаю, навіть носити хустку, дівчата, це треба мати дуже велику сміливість. І це все також, мені здається, ну не мені здається, а це все також з благословіння Бога. Да? Тобі Бог дає цю силу, щоб ти її носила, цю хустку. Але яка може бути, наприклад, кара від Бога, да? Ти не знаєш. Можливо, Господь ослабить настільки твою віру, що ти її знімеш, цю хустку. Ми нічого не знаємо, що буде з нами завтра. Тому всяке буває. Всяке буває. І кажу, дівчата можуть і не носити хустку, і ми нічого не знаємо. Ну, ось так. Ось так я відповідаю на це питання. Все. Все, питання закінчилось. Я думала, ой, так маленько питань. Ну, і нема на що відповідати. Мене горло болить. Натринділа на годину просто. Все, їду по пряжу. А уже з наступного тижня буду знімати відео з спільними проєктами. Тому все. Всім гарного, вдалого, тихого, мирного дня. Все. Всіх цілую, всім пока.